Доброго дня, мої любі українці. Знаєте, що помітив? Випустив відео з критикою до президента. Блін, залетів. Всі дивляться, всім подобається. А коли критикую нашу спільноту, нас самих, якось не дуже жваво, да? Коли самому камінець прилітає, не подобається. А чого ж ми не дивимося, як ми, що ми, що кожен з нас зробив для України? Зараз кожен має робити для України. Це не мирний час. Щось, як сказав про уклоністів, про тих, що бігають від ТЦК, то там хейту було купа. Що? Підшкварює, да? Ви думайте, просто від кожного з нас, від кожного залежить перемога. І оті відмовки, типу, а де депутати, а де то, а де сьо. Якщо, не дай Бог, ми падемо, рашисти зайдуть, вони будуть гвалтувати дітей, різати горлянки не депутатським дітям. Ті встигнуть дьорнути звідси. А нашим. Нашим. Тому а ті відмовки тупорилі. Це тупо тупость. І перш як критикувати когось, дивіться кожен на себе. Спочатку, що зробив я? З свого боку, я на війні, і то я вважаю, що міг би зробити більше. Але вже трошки вік не той. Ну і та коротше, що я відмазки сам для себе придумаю. Десь, звісно, є пройоби. Але кожен має щось робити для України. А тобто для самого себе. Україна – це ми. Запам'ятайте. Слава Україні!